Бажаю здоров'я. Всім привіт. Сьогодні у нас таке цікаве відео. Справа в тому, що я вам вже казав, що Жека мені передав декілька цікавих трофеїв, і я обіцяв вам показати саме, що ж у цьому блокноті кацапського командира взвода. То сьогодні ми будемо показувати на дві камери. Одна камера буде показувати сам блокнот, ну і ми щось будемо коментувати кадр в кадрі. Це перший раз ми робимо, то напишіть у коментарях, чи цікавий такий формат, щоб ми продовжували саме так робити. А у нас ще не просто так це відео, ми в цьому відео розіграємо дуже гарну річ. Жека, презентуй нам, що ми сьогодні розігруємо. Ось такий шматок кацапського, так скажімо, орудія, Так. з якого вони намагались. Але нічого в них не вийшло. І не вийшло так, що аж розірвало навпіл. Ну а ми починаємо огляд саме цього блокнота і будемо зараз дивитися, що у нас з самого початку. Так, ми бачимо, що це блокнот Батаєв Н. 3-я рота, 4-й взвод. Ну і 4-й взвод, це каже про те, що їх дійсно багато. Тому що 4-й взвод це вже більш ніж 100 людей. Так, і тут у нас по списку у них це в взводі 29 людей. Правильно? І тут просто написано було, тут щось незрозуміло. От по списку 22. Як бачите, дата 30-10. Да. І це починається з 30 у нас це жовтня 2022 рік. Це Рівно рік назад. Це Мобік був. Так, тут вже написано, хто тут арестований у них, хто в увал пішов, хто заболів, хто в наряді. КПП, це у нас контрольний пропускний пункт, список вони вели, хто там у них буде. Далі, що тут у них? Список з їди, тушонка, хлібці. Ну, мабуть, отримували провізію. Дошики какие-то, блин, я не знаю, що таке дошики. Доширак. Доширак? Лапша мівіна, тільки наша. Все, так. І 38 зелень. комплект, я так розумію, один комплект на одну людину, тушонку 2 штуки, доширак 2 штуки. Тобто, вот это и есть компоненти їх, так скажем, сухпаїв. Тушонка, хлібці та доширак. Він в якійсь мірі неофіційно, офіційно входить в меню російського солдата. Да, і хочу сказати, що цей хлопець був ще художником, а потім ми подивимося, що він ще й поет. І як бачите, ось саме ми бачимо першу картинку, тушонка, це він про їжу свою. Тут вони ще писали, що він консерви, згущенка, шоколад, кофе, сахар, хліб, сосиски, енергетики. Це вони закупали з собою. Далі у нас, бачите, він намалював рацію. Оазіс Роберт, ответь реке. І Жека, що це у нас? Це позивні. Позивні, да, мабуть. Позивні. Лавина, звізда, карета, рубеж, туман. І, мабуть, шифр якийсь, щоб називати, мабуть, 31, ще й шифр, у цифрах. Ну так, да, ще й в цифрах. Не зрозуміло, може хтось підскаже. Тому що... Ну, я так розумію, тут можна казати, допустимо, по рації Лавина або 11 на зв'язку. Мабуть, так. Мабуть, так, що да. Тут щось якось завернули. Да, тобто, бачите, як вони тут, а оце... Вот это 485-750 это волна. Это вот он волну указал. Видно, это в память о ком. А оце що? И китайская радейка, всем славно известно. Да. Это те, которыми мы на первых порах пользовались. Аутел или что? Блин, не помню сам Ну как-то, название. ну и там две фирмы было. Ну так затошнило, що вже... Так, далі. Вони, походу, жили ще в Алексеевке. 28-й организм, молодежная 110, гостиниця Пилигрим. Походу їх розташували там саме. Позывной быстрый, вот кого-то он отметил. Угу. Так, что у нас?
А, вот еще список, что они тут с собой еще должны были брать. Синька какая-то, колонка, триммер, карта ЛНР, полотенце, тапки, перчатки, носки, сауна. Не знаю, что такое сауна. Ну, это может в рублях, это может Ну, прескурант Это, какой-то. наверное, гроши, И наверное, вот всего 10 320, и вот Ага. я 2400 А, да. в их... Це вони збирали кошти, походу, Да, з да, заводом. какая-то... Так. Вон номер карты, если... Да, можете туди нічого не відправити. Можете... Списати. Кто может, да, вам... Так, і тут бачимо, що вони купляли хлібці, газ, соєвий соус, мазь, згущенка, салфетки, кружки, рамки какие-то, кофе, стрит какой-то, почта, магаз, пиво. Пиво тут, я смотрю, тут дуже часто буде писати, що тут пиво. І ми бачимо слідуючу їх локацію Старобельськ. Тобто вони вже в Старобельську. І їм там вже потрібно, бо вони ближче до фронту походу, і вже вони не хавку покупають, а хамоти, мед, фонарь, антисептик, гвозді, заварник, ізолента, кофта, антенна, подушка, флешка з музикою. Обязательно. Флешка с музыкой никак. Тетрадь, резиновая баба. Блять, прям указано, да. Ты посмотри, резиновая баба. Ну я розумію, дуже важко на війні, але хлопці ще навіть не стріляли, не були в окопах, але їм, мабуть, сказали, що беріть з собою, бо там дуже важко. Резинова баба для російської армії – це головне, що треба з собою брати. Як і унітаз. Да, а унітаз вони обратно Символічно, беруть. символічно. Резиновая баба. Фонарь налобный USB, телефон, найти Wi-Fi, скачать карту, музыку. Пиво, вот как я говорил, пиво. Карта ЛНР. Что, такие существуют еще? Карта ЛНР, ДНР, что это такое вообще? Нашивки Z, да. И шахматы. Коротать досуг. Коротать досуг. Картиночка. Вони, походу, Ничего, живуть там у палатках. Так, тут у них наряд, личный кабинет, что тут, с какого числа зарплата, по какому тарифному разряду, звание, особые условия службы, надбавки. Вот Он пытался. Вот это, наверное, их зарплата рядового. Вот, должность 11 270 рублей, надбавка 12 400 и премия 4227 рублей. Да, это на 1.10.22 года рядовой, то есть это его расшифровка заработной платы, то есть мы можем буквально понять цифру заработной платы. Но возможно у них тоже идет градация на заработная плата и премия, поэтому... то есть... Ну, премия какая-то не очень, да? Ну, так скажем... 2000 гривен на наши деньги. Ну, сами видите. Так, ну, наряд. Наряд, бачите, гарний малюнок, наряд, і бачимо, що вони заступали. Наряд как на праздник. Да. Ну, так хорошо, що наряд як на праздник. Все, вони по 2 години виходили в наряд, розписано, що коли. Зрозуміло. Далі ось у них інженерка була, намалювали, як правильно копати окопи. Ну, хочу сказати, це грамотна річ, зігзагообразна, для того, щоб якщо сюди потрапляє снаряд, якщо буде прямий, прямий буде окоп, то він покрошить всіх, хто там. А так, покрошить тільки тих, які в цій секції є. Ну, так скажімо, це, трошки доповню, це класика. Це як Класика, у книжці про ведення оборони, там наступальні дії, таке інше. Це, буквально перемальовка. Це лишній доказ того, що по книжці буквально. Да. Ні вліво, ні вправо, Да. буквально. Ну і це бліндажі. Ну і як бачите, як в книжці, треба определити по северу і прочее. Север, юг, запад, восток. Есть. Далі, що у нас тут? Так, у них опять їжа йде. Це вони збирали кошти, піца, пиво,
Балони, фонарі, подушки, канцелярія, хостовари. Грушове гніздо, борщ, хліб. Згущенка, хліб, чаю, майонез, шоколад, чай. Ну це вже нам цікаве. Опаджа. Метла, совок, ткань. Ну и Ну, бачите, 21.12.22 ему было особо одиноко и скучно. да, ось Родился дата. следующий шедевр. Да. Видно, не дает ему покоя. Ні, вони, мабуть, не купили резинову бабу. Рыжеволосая. І прийшлось Є. малювати на бумазі. Так, а тут, блін. Тут він художник і вирішив зробити шеврон для свого взводу. І що тут у нас написано? Спеціальний отряд жуков-самойобов РФ. Жуки-самойоби. Российская Федерация. Самые крутые жуки из долбоебов, я бы сказал, а не самоебов, блядь. Ну как можно сказать жуки-самоебы? Это как, блядь? Они друг друга ебут там или что, блин? У мене намаслив. Коментарі. Бо це розробляли цей шеврон, тут написано, бачите, цифри 1, 2, 3. Це чорним, золотистий, білий, сірий колір повинен бути. А, тут написано, що... Надписи изумрудная окантовка. Вот Да. так вот. Вот так вот. Работа волк, в лес убежит. Ну, коротше, самойоби, які ще не люблять працювати. Одне слово, Російська Федерація. Самойоби. Самойоби. От. А ти бачиш, що йому Що це 22-12? 22-12, а то коли було йому сумно. 21-го. Тобто Сумно і сумно. сумно і сумно, вже другий день. Також Старобельськ. Нож там кому-то, веник, кофе, ананаси, мишура, военторг, рынок. А зачем мишура? Дискотеку собрали. Дискотека, бабы вон приехали, блин, надо мишура. А, это Новый год, может, они продолжают Новый год праздновать? Да. А, вот, смотрите. От бачите малюнок, написано «Єбать нацистів». Як вони представляють українців, ми ж нацисти, це ж по любасу, обов'язково це нацистський знак німецький. І у них наколка Русь, крестик обов'язково, Z. Все, і вони це душать, що от так. Такі довольні, що треба отак нацистів убивати. Сказочні довбойоби, я вам хочу сказати. Нацисти. Так, далі. Тут щось зашифроване. Так, це він малював позиції. Позиції 22-23 рік. Ну, намальовано дуже гарно, перспектива є так. Цікаво. Цікаво, да. Малював гарно. Куди воно все прильоти, пішло? і машини, Прильоти, машини, все таке. посадки. Так, далі, що у нас тут? А, тут вже що на лірики. Вони в Старобельському, мабуть, були, і баби були. І от 4.01, це 23-го року, він написав стих, який присвятив Ріті. Ну, можно что-то зачитать. День, когда я полюбил. Да, вот. В день, когда я полюбил тебя, я осознал, насколько мир прекрасен. Узнал, что нужно мне для счастья, поставил цель любить, заботиться, беречь. Любой момент наш вместе проведенный, как сцена фильма про любовь. А мы в нем два ярких огонька, желающие гореть все ярче и ярче. Ты подарила мне тепло, заботу, ласку. Такой подарок принять я смог впервые. Самый ценный, самый нежный, настоящий. Его обязан я сберечь. С тобою, Рита, жизнь прекрасна. Даже на войне, вдали, в разлуке. На все плевать мне горы по колено. Ведь в сердце я держу тебя. И много счастья ждет нас впереди. Вон там, где светит теплый свет. Нам поджидать немного надо. И ослепит нас теплотой судьба. Как ты думаешь, что там его там ослепило? Его там разорвало, по-моему, на мелкие части, да? Ну, хочу сказати, Його вже не знайти навіть. Рита, якщо ти це дивишся, ну, На жаль. на жаль, де світить теплий світ,
Ну, Дома он светит, там, надо было то есть дома в аду там светит ему что-то. И подождать немного надо, ты его не дождешься, Рита. И ослепит нас теплотой судьба. Зігрівайся обігрівачем там. Все. Отак. Любов була, але пішов в Україну і здох. А кохана Рита засталась одна там. Може ще діти є, я не знаю. Але воно дурне таке. А от бачите, дивіться, як вони ще зображують нас. Тут виходить наряд, це він написав. Держи свой ствол в чистоте, в наряде гляди в оба, отвлечешься, придет злоба. То есть злоба это вот этот украинский солдат, немецкие кресты это обязательно, потому что мы все носим кресты немецкие. Ну, да. Мы не выходим за хлебом даже, чтобы не одеть эти нашивки с крестами, потому что это обязательно. Залужный сказал, всем немецкие кресты надо нацепить. Но же если присмотреться, на самом деле тут же... Да, если в пикселе там, это... если увеличительное стекло, то можно разглядеть. 3D, и там этот пиксель сделан из немецких крестов. Да. Ой, блин, и смотрите, и он, получается, спит, зеточка, он заснул, и мы тут зло пришло его зарезать ножом. Ну, что я вам хочу сказать, вы спите там, спите на своих нарядах, а мы зло такое. Так, далее. Джека, подвинься ко мне ближе, а то ты уходишь с кадра. Так, смотри, у них тут уже позиция такая. Сектор обстрела второго отделения. Ну, гарно так нарисовано. Мені даже нагадує, коли ми... Его, наверное, поэтому и назначили, что он может так изобразить быстренько ситуацию. Да, мне похоже на посадку, когда мы под Бахмутом были. Я прям... Да, что-то напоминает вообще. Мне хорошо становится. Ну, смотрите, лэпы, все, указывается привязка, к чему идет, вот у них привязка к лэбам идет. Вот тут что-то пошло не так с окопами у них. Как вы видели в теории, они зигзагообразные, а здесь они уже тут начали зигзагообразные, а потом плюнули и решили уже по прямой херячить. Но эти блиндажи стоят как по книжечке. Ну ладно. Так, еще один шедевр для украинца. Тапок тактический. ТТХ, тактико-технические характеристики. Вес 200 грамм, размер 38-46. Предназначение – истребление живой силы нацистов. Ну, тапок, китайская шляпа типичная, самый классический. Не, ну, прикинь, у них вот это по нацисты, они запаяны. Их там, наверное, замполиты и телевидение уже так все промыло, что мы тут нацисты, всех убиваем, всем везет с немецкими крестами, флагами, да? Ну він такий зачарований, так скажімо. Йому дуже добре ця касета в нього грає, так, нічого ну, з цим вже не поробить. А можливо, ну і це дуже розпространено серед них. Вони тільки так розсуждають, вони іншого навіть не знають, тому тільки ця думка вони її просто транслюють, прокручують і від себе нічого, тому що це абсурд. Так, да. Так. Ну, якісь побори опять. Колбаску, полторушку должен Роберт, он уже... Тренер, он, наверное, эти стероиды себе покупал. Так. Блин, ну позывных тут прямо, тут рубрика ціла. Тут я тут прозрел, тут еще одно стихотворение, блин. Vital Digital. Vital чел нормал, он нам реп зачитал. Шузы чистанул и бороду чесанул. У Витала все четко, все прям, все кратко. Кашу похавал и печь топанул. Пусть не складно, зато про любовь. Ну вот это его мечта была белая Лада, которую... Це, мабуть, 7-ма модель, але вона так трошки підтюнгована. Это, наверное, он Рите хотел подарить, а я хочу сказать, Рита, Ладу ты не получишь, потому что... Ні, мабуть,
Ладу Рита и получше. Не получил, он остался там, его не забрали, он как без вести пропавший будет у них. Лады не будет Рита. Он там гниет, его никто даже не это, его прикопали там, потому что он там наполовину разорванный был. Поэтому Лады не будет. Дальше. А тут походу у них там какая-то шляпа, наверное, отдых им дали или еще не заводили. И он тут уже охота пошла у него, выделка шкуры. Это не цікаво. Это так, Соболь. Соболь тоже. Болты саморезы, это что-то они опять покупали. Ну, такое разноплановое, різностороннє. Да. Так, тут він автомат не домалював. Такий зетовський. К-52, мабуть, хотів в Адідасі знаки. Так, що тут у нас? Далі у них пішла тактична медицина. Що тут? Аптечка, жгути, бинти. Это одно. Тактика. Инструктаж, положение для стрельбы, тактический шаг, передвижение двойками, группой, оказание ПМП. Так, наложение жгута, повязки, самостоятельное оказание медицинской помощи, аптечки, передвижение в группах, я считаю, передвижение в трусах, передвижение в парах, снаряжение БК, ну, короче, такое неинтересное. Так, тут что-то у него какая-то философская мысль. Что-то произошло. Мы не всегда можем изменить события, но мы всегда можем выбрать, как к нему относиться. И в нашей власти выбрать привычку верного реагирования на любые ситуации. Щось я чуть не вкурив, але хочу сказати, що він щось неправильно вибрав, він пішов воювати, пішов... Він вибрав, вставили касету «Жуй». Да. Все. Все просто. Грав та не виграв. Нащо в голову собі морочити? Сказали. Можем изменить события. Ну, надо было изменить. Пришла повестка, ну все, морозься до последнего. А так пошел, и умер на чужой земле. И еще потом, после войны, всех, кто там воевал и погиб, все будут просто врагами. Не будуть героями. Героями точно. Навіть для своих. 100%. И все родственники, на русском буду говорить, потому что русские еще будут смотреть, все родственники, у которых воевал там отец, брат, сын, они будут морозиться и не будут рассказывать, что кто-то у них в семье воевал в Украине. Потому что это просто позорняк, это убийство людей ни за что, просто так, рассказывая, что тут все нацисты, Умереть на чужой земле оккупантом. Да. Так, у них занятия: стрельба с укрытия, гранаты, стрельба в парах, передвижение в лесополосе, минирование, способы взаимодействия, передвижение взвода. Так, вот у них тактическая медицина, и в Российской Федерации любят аббревиатуры называть там, где, так как они живут. Ну, аналоги наших марч. Да, у нас називається марч, англійська абревіатура. Ну, якщо... він саме розповсюджений. Да. Там є і буквально наші, але вони там мало чим відрізняються. Да. А тут жопа. Да, тут... Ж жгут, О обізбол, П перев'язка, А амбулаторія, автоевакуація. Жопа. У нього жопа. У него жопа. Ну, жопа и случилось. Ну, тут они писали аптечки. И это что там, рисунок, что сначала надо первый жгут наложить, потом обезбол, а потом уже перевязку сделать там и так далее. Ну, это мы тактику вам показывали, медицины у нас уже много. Якщо трошки протягнути, який жгут, 21 століття, який жгут? Тут люди чим зайняті? Да. Ефективність і никто там не думает. А тут, по-моему, даже про жгут еще что-то будет. Тут вот есть красная зона, огневой контакт, прицельный огонь противника, желтая зона относительно безопасно, пули
пролетают рядом. Зеленая зона, безопасная зона, без какого-либо огневого контакта. Ну, это мы, когда у нас тоже медицина была, мы вам рассказывали, в какой зоне что необходимо делать для раненого. Наложение жгутов, травма глаза, наложение повязки. Вот у них по жгуту, вот жгут Эсмарка. Жгут укладывать змейкой. Желательно в пакетике, беречь от солнца, иметь в быстром доступе. Ножницы на веревочке, армированный скотч, карабин на поясе для гранаты. Бред какой-то, блин. Ты с собой носишь гранату с щекой, которая еще телепается на этом? Ні, тут можливо йде річ про якісь Ну он, походу, Рембо, ну ніхто нас... паскудне приспособлення, якесь паскудне, може щось. Ну, на собі ніхто не носить, тому що дуже багато... Карабін на поясі для гранати, це гоніво. Є такі, це так і Андрій правильно сказав, Рембо, є такі Рембо ходять. Ну він може гублять ці гранати піти і шукають. попісяти, зачепився за гілку і все, і нету. Ну, з собою ніхто не носить так. Так вони можуть заряджені бути, але в ямочках, в окопах. Цікаво, можливо, ми чогось не знаємо, тому Може. якщо хтось може, там в коментах прокоментуйте стосовно карабіна для гранати. Можливо, ми чогось не знаємо. Це теж. Може, да. Ниндзя. Так, что это у нас такое? Я вот это не пойму, что это такое. Перекат через одного. Это перебежки. Перекат двойками. Вот это что недавно тренировки у вас были, вы перебегали. Вот это такая же штука. Синонимы шока: холодная, влажная. Так, ампулу вводит резким, колющим движением ягодицы, наружная сторона, расположить вещество. Що, медик, таке відчуття, що... Ні, помниш, скільки у нас? У нас медицини було більше, ніж тактики, блін. У нас якось далі. Так, бинты, ПП, вата, жгут. Это то, что аптечка. Прикинь, у них аптечка 31 пункт. Тут я ж говорю, це велика, мабуть, аптечка. Він згодний, медик чи щось таке. Кабельний це і таке інше, просто де там в тих, як? Бинти, вата, перша допомога може бути надана так скажімо, на нулі, а далі... Це тільки у взводного медика, да. Тільки взводний медик, а далі... Вот написано, укладка аптечки взводной. Все, тогда мы зняти, все. Взводний, да. Ось малюнок медика, дуже гарно, хочу сказати. Так, косинки, хлоргексин, в ампулі. Ладно, це якісь таблетки. Так, далі. Тут тоже что-то такое, блин. Тайна имеет свои законы. Кто их нарушает, тот ее и разрушает. Сущность тайны не в том, что они знают, но не говорят. Сущность ее в том, что люди не знают ни того, в чем она состоит, ни того, что, в общем, что-то скрывается. Философия... Я нічого не понял вообще. Філософія, є часткою його життя, мабуть, тому він шукає відповіді. Але не там. Я не могу, он под чем-то это писал. Я даже не смогу это прочитать, потому что я не улавливаю смысл. Только доброкачественный человек может установить и изучить чужую доброкачественную. В общем, шукає він оправдання своим недоликам. Что он недоброкачественный. Так, тут какие-то фамилии, я не знаю, что это. А вот тут что-то прикольное. Тут или баллы вот это. Прикиньте, вот это какие-то баллы. Написано. Я сначала думал, что это зарплата. Вот я все время... А потом, когда я дошел до последнего пункта, сейчас я его закрою, вы потом поймете, что это не зарплата. Смотрите. Ватник, это сколько это, 10 тысяч баллов. Мобик, максимум 80 тысяч баллов. Спартанец, 200 тысяч. ЧВКшник, 450 тысяч. Эксперт, лям. Терминатор, Жан-Клод Терминатор, 3 ляма.
Дальше. Машина Машина для убийств. 9 миллионов. И 10 миллионов знаете кто? Путин. Путин. Он круче, чем машина для убийств у них. Вот так вот, блядь. Ну Ну а просто, кто бы еще? ну прикиньте, блин. Возможно, у него был и другой позывной, но он стал именно им. Да. Ой, блядь, сумасшедшие люди, блядь. Квест. Квесты. Найти свои вещи 10, 100 хп, улучшить О, оружие 50 вот, хп. короче. Они уже или в игры Ну, начали вот и играть. баллы. Ну, вот это, короче, квесты они проходили на баллы, короче. Ну, только что-то от обратного. У него, видно, победители уже известны. Я не знаю. Найти свои вещи, видишь, там 100 этих Да. кредитов. И вот они, вот кредиты эти самые, вот проходили квесты какое-то время. Разместить вторую роту 250. Короче, какую-то игру играли. Найти патроны НАТО. 100 хп. А что самое дорогое? Escape from Solidar. О, вот это вже цікаво. О, Escape from Solidar. Да, кстати, вот это дальше они в Солидаре уже. Може вони паралельно, не знаю. Выкопать, может быть, выкопать Солянку. землянку, а тут дат немає, да? Отставать надо. Он игру какую-то писал. Я не знаю. Так, и смотри, они в Солидаре были, я так понял, это промка. І вони, це територія промзони, і вони написали, де що, де вікна, де ворота, в'їзди. Может это Кнауф. Может. И что-то после Солидара у него не заладилось. Наверное, пошли воевать, как он... Ну, наш підрозділ там був 56 днів. І ну, не виключено, що ми могли з кимось з цих І воювати саме з воювати цими. саме з ними. Так, ну і на завершення, ну тут все тут, да? Ну, гарячу лінію Кадирова ви вже бачили. Сейчас ми... Да, гарячу лінію Кадирова ми зараз вам ще покажемо. Хто не бачив шот-відео. Так, тут у нього якісь телефони. Саня, Глеб, Міша, можете подзвонити, спитати, хто ви, Справи. хто ви там. Так, Так, не збираються вони там до нас. а, и тут эти, кода для раций. 11 все плохо, 12 ранен, 13 в госпиталь, 14 болен, 22 сойдет, 44 голодаем, нет воды, 45 мерзнем, им надо 44-45. 33 все хорошо, 56 продвигаемся, 57 оборона, 58 отступаем, 77 ничего не происходит, 78 постоянные бои. 79 умерен. Домой не скоро. 99 скоро домой. 101 еду домой. Ну, тут нету 102. Домой я не попаду. Ну, ось такий блокнот. Блокнот командира взвода російської армії. Ну, як ми обіцяли, зараз Жека задасть питання для того, щоб ми провели розіграш саме, що у нас там, трофейний автомат роздовбаний. Півавтомат. То ми зараз вам скажемо питання. Ваша задача в коментарях саме під відео в Ютубі написати відповідь. Хто саме перший правильно дасть цю відповідь, тому ми презентуємо, відійшлемо цей трофей. Я думаю, буде гарно висіти десь в музеї або в гаражі. Ну і питання буде таке, скільки снарядів у равлику для АГС-17, це автоматичний гранатомет танковий 17. Що таке равлик, ми вам не будемо казати на то питання. Чесно кажучи, я вже заморився це читати, цю бредятину просто, але цікаво. То Жека, якщо ще будуть якісь трофейні такі штучки. Так, періодично попадаються цікаві екземпляри, такі як цей художник, і будемо показувати вам для того, щоб, може, ви були трошки більше знали про те, хто та як до нас тут приходить. Так. Ну і не забувайте в коментарях писати відповідь на
питання. Хто перший напише, ми відпишемось цьому коментарю. Він напише нам у телеграм-канал, і ми зістикуємось і все відправимо. Ну, ми будемо продовжувати показувати вам цікаві військові речі та продовжувати боронити нашу країну. І ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!